Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає громадська організація Товариства підтримки талантів «Зірка». І зараз ви дізнаєтесь підсумки нашого міжнародного фестивалю Royal Stars, який проходив у Великобританії в грудні 2021 року. Так, ми вітаємо з другим місцем Єву Магельницьку, Центр пісочного мистецтва «Емісарт», місто Вінниця, Україна. Керівник Віолета Щерба, міні-молодша дитяча вікова категорія початківець. Вітаємо Єву! Також з другим місцем ми хочемо привітати Єву Давидяк. Це також Віолета Щерба, міні-молодша дитяча категорія початківець. Друге місце – Дмитро Богуцький, керівник Валентина Маринчук, міні-молодша дитяча категорія. Друге місце – це Марта Гуцкалюк, міні-молодша дитяча категорія, керівник Віолета Щерба. Марія Гортова, друге місце. Керівник Віолета Щерба, молодша дитяча вікова категорія початківець. І перші місця – це Еваліна Дунаш, керівник Валентина Маринчук, міні-молодша дитяча категорія. Марія Колесник, керівник Валентина Маринчук, міні-молодша дитяча категорія. Аліна Шмерхльова, перше місце. Керівник Валентина Маринчук, міні-молодша дитяча категорія. Мирослава Шаргородська, перше місце. Керівник Віолета Щерба, міні-молодша дитяча категорія. Кіра Черешнюк, перше місце. Керівник Валентина Маринчук, молодша дитяча вікова категорія. Та Марія Федорчук, перше місце. Керівник Вероніка Швець, молодша дитяча категорія початківець. Марія Семененко, перше місце. Керівник Вероніка Швець, молодша дитяча вікова категорія. І наші лауреати першого ступеню. Привітаємо! Кіра Якубовська, керівник Вероніка Швець, молодша дитяча вікова категорія. Владислава Грибанова, а це ще перше місце, вибачаюсь, керівник Софія Сірак, середня дитяча вікова категорія. Анна Волинець, перше місце, керівник Софія Сірак, середня дитяча вікова категорія. І також лауреат першого ступеню – це Ксенія Гріпас, керівник Вероніка Швець, середня дитяча вікова категорія. Ельвіра Проценко, лауреат першого ступеню, керівник Вероніка Швець, середня дитяча вікова категорія. І найкращим із найкращих стали наші переможці. Це гран-прі фестивалю. Мілана Ковальчук, гран-прі. Керівник Софія Сірак, молодша дитяча вікова категорія. Гран-прі Ілля Грибанов, керівник Софія Сірак, середня дитяча вікова категорія. Та Вероніка Швець, гран-прі фестивалю, старша дитяча вікова категорія, професіонал. Ми вітаємо усіх талановитих учеників Центру пісочного мистецтва «Емісарт» та його керівника Світлану Мелебенську.